Тренери у захисних масках, спортивне спорядження протирають антисептиками, а до залу пускають обмежену кількість людей. Так нині працює ось цей спортивний зал у Полтаві. На тренажерний зал десь максимум, здається, 10 чоловік. Ну, я не пам'ятаю точно квадратуру. Я знаю точно, на групові програми в одній студії 7, в іншій 6. Це з інструктором. Ну, тобто, можна сказати, навіть міні-групи і тренуватися максимально комфортно. Ніхто нікому не заважає. До карантину, то це було б і 20 чоловік на групу. На заняття приходить менше людей, бо Полтава увійшла до помаранчевої зони. Відтак, спортзали можуть працювати, якщо на одну людину тут передбачено не менше 10 квадратних метрів. Якщо брати заняття в залі, то, звичайно ж, краще, коли тут менше людей, тому що тут більше є повітря, щоб дихати, і завжди усі тренажери, вони майже вільні. А що стосується групових занять, то стало не так вже і краще, тому що не завжди я встигаю записатися, і тоді моє планове тренування, воно проходить не так, як хотілося б. Тренажерні зали ми витираємо кожні 2 години антисептичним засобом. Підлогу ми миємо десь розчину, з періодичністю 2-3 години. Не працює сьогодні і цей хостел. Свої двері для відвідувачів тут зачинили ще тиждень тому, коли Полтава вперше увійшла до жовтої карантинної зони. У нас 2 співробітники, планували взяти 3-го, але з цими карантинними обмеженнями ми цього дозволити собі не можемо. Співробітники пішли у відпустку за свій рахунок. А орендодавці нам пішли на зустріч і скасували орендну платню. Але податки платити треба, ніхто їх не відміняв. І зрозуміло, що нам дуже важко, 1400 треба в місяць заплатити. Крім того, нові обмеження стосуються закладів культури. Їм не можна працювати, якщо на одну людину передбачено менше 10 квадратних метрів. Заборонена робота розважальних закладів та ресторанів у нічний час. Щодо масових заходів, то їх можна проводити за присутності не більше, ніж 100 людей із розрахунком «одна людина на 20 квадратних метрів». Карантинні заходи, вони зменшують передачу інфекції. Однак вона не може зникнути ні сьогодні, ні завтра, вона не може навіть зменшитися. Того, що є період між зараженням і виникненням захворювань, і різкий підйом захворюваності, він почався саме після того, як було святкування Дня Місця. Чи пов'язано воно причинно-святковим і святку, я не бачу, однак захворюваність в нас погіршилась, ситуація саме тут і зараз. А секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота проти нових обмежень. Пояснює це тим, що бюджет недоотримує фінансування. 74 мільйони на сьогодні у нас недовиконання міського бюджету. Це перш за все податок на доходи фізичних осіб. Це той основний податок, який платить робітник зі своєї заробітної плати. Про що це говорить? Це говорить про те, що йде масове звільнення людей. Це говорить про те, що людей звільняють, тому що немає роботи. Якщо ми зараз зведемо жорсткий карантин, це призведе до посилення цієї ситуації. Органи місцевого самоврядування можуть своїм рішенням посилювати карантин. Карантинні вимоги, але поліпшувати не мають права. Спільно з Держпродспоживслужбою поліція буде контролювати дотримання карантинних вимог на території, як території міста Полтави, так і території Полтавської області в цілому. До Полтави проти карантинних обмежень вже виступали Черкаси, Тернопіль та Івано-Франківськ. Каріна Попова, Тетяна Весна, Анатолій Кикоть та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.